як ми героїчно обороняємо Маріуполь, так? Як ми підриваємо їхні військові кораблі. От оці 30 днів спочатку я хотів би, щоб ви оцінили от на власне око, так? Що ви побачили за ці 30 днів? За ці 30 днів не тільки я, а думаю, весь світ побачив, що Україна була, є і буде. І Україна переможе. Ну, все ж таки, по змінах, так, якщо більш глобально, так, в перший день, от які у вас відчуття були? Зараз, напевно, зовсім інше щось, правда? Такі ж відчуття, як і в кожного. Для мене було очевидно ще до початку війни, що ця війна буде. Ми неодноразово попереджали в ефірах. Тому початок, точніше, війна почалась 8 років тому із захоплення Криму і Донбасу. А 24 лютого 2022 року це було масштабне військове вторгнення армії рашистів до України. І зрозуміло, що за цей місяць не тільки довели всьому світу, що Україна була, є і буде, а й розбили міф про непобідіму легендарну другу армію світу, яка насправді хлам і металолом перетворюють наші легендарні героїчні збройні сили. Якщо до війни мало хто в світі вірив, що Україна витримає 3-4 дні, і в Москві були в цьому впевнені, я думаю, в багатьох інших столицях, то сьогодні весь світ і аплодує, і разом з нами, і для всього світу очевидно, що Росія не переможе, Україна переможе. Пане Олеже, ми от постійно бачимо, як здаються російські військові. Дехто от відмовляється, як в Мелітополі, йти взагалі в бій, так, дехто одразу йде до наших військових, піднімає руки догори. На вашу думку, а що з ними робити? Треба от готувати якийсь обмінний фонд, ну, на тих, може, мешканців, яких вони захоплюють, відправляють десь глибини Росії, або от на наших мінятих військових, або залишати їх в нас, хай відбудовують наші міста, які вони розстрілювали. Що з ними треба робити, на вашу думку? У першу чергу, давайте пам'ятати, що це ворог. Навіть якщо він здається в полон, це ворог. Тому що до того, як цей ворог здався в полон, це були льотчики, які бомбардували і вбивали наших людей. Це були артилерісти, які розстрілювали колони мирних громадян, які намагаються вибратися із цього пекла. Це були мінери, які ставили міни, на яких підривалися мирні громадяни. Тому в першу чергу це ворог. І до нього має бути відповідне ставлення. Зрозуміло, що без звірства, без варварства, як це вони, рашисти, ставляться по відношенню до наших і цивільних громадян, і військовополонених. Але це ворог. І якби цей ворог не потрапив в полон, якби цей ворог не був у наших руках, він би продовжував вбивати. Це раз. Друге, як їх використовувати і як обмінний фонд, і як силу робітничу, які будуть відбудовувати завдані Україні збитки. Так само, як і всі кошти заблоковані на рахунках російських олігархів по всьому світу, ці сотні мільярдів вкрадених у Росії грошей повинні працювати на відновлення і на відбудову України. То знаєте, от окрім військових російських, які прийшли знищувати нашу з вами країну, так, з'явилися люди, ну, яких дехто, напевно, очікував, колабораціоністи, так, от в деяких містах, особливо на півдні нашої країни, так, вже з'явилися якісь самопроголошені мери українських міст, так, от по них, які мають бути дії, на вашу думку, зараз і потім, коли ми переможемо? Відповідь на ваше питання дає Кримінальний кодекс України. За державну зраду, за колабораціонізм, за шпигунство, за диверсії 15 років тюрми або пожиттєве ув'язнення. Всі, хто зрадив Україну, повинні сісти на лаву підсудних. Або за законами воєнного часу взагалі розстріл. На вашу думку, все ж таки, мають у нас бути якісь спеціальні сили? От ви згадали про розстріл, спеціальні сили, які б знищували їх, ну, точково, локально. Знаємо ми про історію в Херсоні там із колишнім очільником, так? Ну, я не знаю, власне кажучи, як він саме загинув, чому, так? Але маємо от картинку фактично, так? Він пішов на співпрацю з окупантами, ну, і немає його більше, так? От якось так має відбуватися, чи все ж таки суд має якийсь бути, не знаю. Кожен зрадник, кожен, хто зраджує країну, кожен, хто, наприклад, в нього український паспорт, а він ставив мітки в містах, щоб бомбила російська авіація чи артилерія. Кожен зрадник повинен знати, що його зрада закінчиться або могилою, або тюрмою. І іншої розмови із зрадниками бути не може. Тому що коли вони зраджують за 300 гривень,
чи як ото ідіот корисний у Києві виставляє відео по приколу у соціальні мережі, а потім туди прилітають російські ракети і 8 убитих людей. Кожен має відповідати за свої злочини перед Україною, тому що занадто велика ціна, яку ми сьогодні платимо за звільнення від російської агресії. З вами повністю погоджуюсь. От давайте трошки до актуальної міжнародної історії зараз тимчасово перейдемо. От президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив, що проти Росії зараз діють найважчі у світовій історії караючі санкції. При цьому за ними будуть вводитися нові. Заявив про це американський президент під час візиту до польського міста Жешув. Там, до речі, розташований американський підрозділ військовий. Так постійно зараз говорять, що Росія нібито і на Польщу ще збирається напасти там із застосуванням, можливо, навіть ядерного зброї, так? На вашу думку, от подальші кроки по санкціям, вони які мають бути? От що це має бути? Уже доволі суттєві санкції ввели, так? А чи може бути все ж таке, що ще потужніше, не знаю? Може. І обов'язково має бути. Європа повинна відмовитися від купівлі російської нафти і газу. 40% державного бюджету Росії – це доходи від продажу нафти і газу. І тому, коли Німеччина, інші країни кажуть, що їм треба 5-10 років, щоб відмовитися від російських нафти і газу, хай візьмуть приклад з України. Коли в 2014 році Путін напав на Україну, у 2015 році Україна, яка до того була повністю залежна від російської нафти і газу, припинила їх купувати. Не пропали, не померли, знайшли альтернативу. Те саме мають зробити європейці. Тому що коли європейці з одної сторони вводять санкції, розказують про підтримку України, а з іншого боку Німеччина щомісяця платить 5 мільярдів євро за російські нафту і газ, це означає, що ці 5 мільярдів євро йдуть на фінансування війни проти України. Тому найголовніша санкція, найнеобхідніша дія, яка має бути зроблена, це радикальна, абсолютна відмова Європейського Союзу, країн Європи повністю від російських енергоносіїв. Це максимально підірве доходи російського бюджету і, значить, не буде коштів на фінансування війни проти України. І само собою, і всі інші кроки. Повністю відключити всю банківську систему, повністю заборона на будь-який бізнес і комерції з Росії. Ніякого бізнесу, ніякої комерції не може бути з Росії, тому що кожен, хто купує російські товари, фінансує війну не лише проти України, а фінансує потенційну війну проти їхньої країни. Тому що якщо ми не зупинимо Путіна в Україні, якщо ми не зламаємо йому шию, цьому уроду, кремлівському шизофреніку тут в Україні, він піде далі. І їхні погрози щодо Польщі, щодо інших країн – це абсолютно реальні дії. Так само, як і погрози Росії застосувати ядерну зброю. Я вважаю, що перемога має бути не просто звільнення всіх українських територій, включно із Донецьком, Луганськом і Кримом від російських фашистів, а й позбавлення Росії ядерної зброї. Це мавпа не просто за гранату, це мавпи з ядерної зброї. І ця ядерна зброя загрожує не тільки Україні, а всьому світу. Тому позбавлення Росії ядерної зброї, акт капітуляції Росії, який передбачатиме позбавлення цієї людиноненависницької системи і країни ядерної зброї. Крім того, для мене абсолютно очевидно, якщо дивитися на російські телеканали, на заяви російських посадових осіб про те, що в Україні виготовляють хімічну зброю, бактеріологічну зброю, абсолютно очевидно, що це готується ґрунт до того, що російські війська використають проти нас хімічну чи бактеріологічну зброю. І світ має на це реагувати надзвичайно жорстко, незважаючи на те, що за місяць Україна продемонструвала і українські збройні сили, що ми можемо дати по зубам, ми можемо перемагати, але в жодному випадку не розслаблятися, тому що чим більше буде перемога України, тим зліший буде наш ворог. І загнаний у безвихідь перед перспективою капітуляції можуть використати як акт відчаю бактеріологічну зброю, ядерну зброю, хімічну зброю. Тому треба сьогодні максимальна підтримка від наших союзників, засоби протиповітряної оборони, засоби протитанкової боротьби, засоби іншої боротьби для того, щоб максимально зупинити ворога. На жаль, у них сил ще багато, зброї в них багато, ресурсів багато, і ми маємо ці ресурси, їхню зброю перетворити на мотлох, на металолом тут в Україні.
Ви знаєте, про що ще от з важливого часто в Європі говорять в Україні, що Європа чим нам може допомогти, так? Борги нам можуть списати, на вашу думку, як нам цього добитися, адже фактично ми зараз щит Європи і всього цивілізованого світу. Ну, має ж бути якась подяка, так, на це? Я не думаю, що це сьогодні актуальне питання, насправді, списання боргів. Тому що більше 300 мільярдів доларів, євро і іншої валюти заблоковано коштів російських олігархів. Всі ці кошти повинні піти в трастовий фонд на відновлення України після війни. У тому числі на вирішення проблем боргів. Сьогодні найголовніша проблема – це зберегти і захистити країну. Тому що це найкраща наша країна. У нас немає іншої країни. І кожен український громадянин, який десь ховається чи перебуває за кордонами, повинен повернутися в Україну для того, щоб максимально надавати захист для перемоги нашої країни. Тому що якщо не переможемо тут, ніде в світі нікому не потрібні. Тому ми, українці, повинні зробити все, щоб перемогти в Україні, щоб зламати хребет Путіну, потім щоб відновити економіку. А весь світ сьогодні разом з нами. Путін не може перемогти проти всього світу. Він не може перемогти проти української нації, яка нездоланна. Він не переможе проти всього світу. Тому ми дякуємо всім союзникам, які сьогодні допомагають, і розраховуємо, що цієї допомоги, в тому числі економічної, в тому числі фондів на відновлення України після війни, на підтримку сьогодні українських громадян, стариків, дітей, інвалідів, які потребують захисту, соціальної допомоги, підтримки. Всі ці кошти зараз повинні йти на підтримку українських громадян, на підтримку бізнесу, що працював на Західній Україні, щоб створювали робочі місця, щоб забезпечували роботу і щоб платили податки, тому що ми не можемо жити тільки за счет запозичень. Треба відновлювати свою економіку. І весь світ, крім зброї, повинен надавати економічну підтримку. І Міжнародний валютний фонд, і Європейський Союз, і наші європейські партнери, і інші міжнародні фінансові організації. Тому що боротьба України сьогодні проти Путіна, проти цієї людиноненависницької навали рашистської, це боротьба за те, щоб не було війни в Європі і в усьому світі. Тут я з вами повністю погоджуюсь. От знаєте, ми з вами згадували трошечки про зрадників, які з'являються в наших українських захоплених містах. Так? А от українські активісти знайшли підозрюваного у держзраді України блогера Анатолія Шарія в Іспанії. Це підтвердив сам Шарій у Телеграм. Активісти цікавилися поширенням кремлівських фейків Шарієм. Проте той це заперечував. Невдовзі між ними сталася суперечка, яка перейшла в штовханину. Як це було, подивимося разом просто зараз. Українські активісти знайшли підозрюваного у держзраді блогера Анатолія Шарія в Іспанії. Активісти докоряли Шарію поширенням кремлівських фейків. Проте сам Шарій заперечував свою причетність до російської пропаганди. Невдовзі він щинив суперечку, яка перейшла у штовханину. Поряд Шарієм була його дружина Ольга та чоловік спортивної статури, котрий намагався розборонити натовп. Сам блогер за спини іспанця робив кілька спроб розпочати бійку. В результаті блогер Шарій грубо штовхнув жінку, що була в групі протестувальників. Прочуханки отримала й дружина Шарія Ольга. Щоправда, від свого ж чоловіка, який її штовхнув. Пане Олеже, от знаєте, от побачили Шаріяму цього в Іспанії. Перед тим ми пам'ятаємо, як пан Ківа, наприклад, втік до Іспанії. Також от народний депутат від ОПЗЖ на той момент. Так? А зараз, от, наскільки я розумію, він в Росії, але довго був в Іспанії. Чого оці от всі прокремлівські блогери, ну і люди, які дуже підтримували Росію, чого вони на Захід тікають, на вашу думку? Чого не в Геленджик? Так само, як і російські пропагандисти, які несуть повну відповідальність за війну, чомусь купують не на своїх Сахалінах маєтки, а в Італії чи в Іспанії. І сьогодні вони заарештовані. Щодо всіх цих зрадників України, які ховаються поза кордонах, правоохоронні органи, Генеральна прокуратура, які порушили кримінальні провадження, повинні подати через Інтерпол запити на екстрадицію, затримати, арештувати і добиватися видачі в Україну. Я абсолютно впевнений, що після війни,
коли б вона не закінчилась. В Україні має бути створена спеціальна служба, за прикладом в Ізраїлі, яка шукатиме в кожному куточку світу, під землі, російських військових, які винні за масові вбивства в Україні, українських зрадників, які працювали на ворога у той час, коли ворог напав на Україну. Ізраїль після війни до 60-70-х років шукав нацистів по всьому світу, привозили в Ізраїль і ставили їх перед судом і вішали. От так само має робити Україна. Закінчиться війна, наступить мир, але кожен, хто зрадив країну, кожен, хто винен у злочинах проти українців, кожен, хто причетний до вбивств українців, повинен знати, що до кінця свого поганого життя повинен ходити і оглядатись. Тому що приїдуть українські спецслужби, викрадуть, вивезуть в Україну, постануть перед судом. Я вважаю, що Україна повинна, як виключення, оскільки ми в 97-му році взяли зобов'язання перед Радою Європи про скасування смертної кари, Україна як виключення повинна відновити смертну кару для зрадників, для шпигунів, для диверсантів і в військовий час, і для тих, хто буде знайдений після війни. Вони повинні бути піддані смертній карі. На їхніх руках кров українських громадян. Льотчик, який бомбив у Маріуполі драмтеатр, де загинуло більше 300 людей, на цьому льотчику, російському льотчику, ім'я якого має бути встановлено, він до 10-го коліна, він, його діти, онуки і правнуки повинні бути прокляті, і весь світ повинен знати, що це родичі-вбивці, на руках якого сотні українських життів. Те саме розбомблені міста в Чернігові, в Харкові, в Сумах, у багатьох інших куточках України. Кожен злочинець. Не розказують, що їм громадянство України надати треба, комфортну камеру. Я вважаю, що це занадто поблажки. Яке українське громадянство? Російським солдатам, які здаються, похльопку раз на день. І на будівельні роботи, щоб дивилися і відновлювали сволочі те, що знищили. А не українське громадянство їм обіцяють. Українське громадянство тільки тим, хто захищає Україну, хто любить Україну, хто з Україною в серці. А не ті, хто бомблять Україну, вбивають українців. І бачите, здали в полон таким іще як бонус українське громадянство. Про українське громадянство мріяти треба, щоб отримати його, а не роздавати кожному зраднику і вбивці. Пане Олеже, останнє буквально до вас запитання. От з'явилася нещодавна новина про те, що Анатолій Чубайс втік з Росії. Радник Путіна і людина, яка в російській політиці з'явилася ще до Путіна. Так? Це може от бути симптомом того, що от піраміда, вертикаль влади, якою ви називалися останніми часами, так? Вона сиплеться потроху. Абсолютно правильно, тому що всі російські олігархи, які грабили російські ресурси, російський народ, сьогодні вони перетворилися в бомжів завдяки санкціям. Це відповідь тим, хто каже, що санкції не працюють. І роздають інтерв'ю пресі, де розказують, що не знають, як утримувати покоївку чи водія. Ну, нічого, нам би ваші проблеми, давайте поміняємося. Ви перестаєте бомбити нашу країну? На ваші гроші бомблять українців і вбивають людей, дітей, стариків, військовослужбовців. А вони обговорюють, що в них проблема, нема грошей на водія. Я вважаю, що кожен з них відповідальний за злочини, так само, як російське суспільство відповідальне за війну. Через місяць після початку широкомасштабної агресії рівень підтримки війни проти України в Росії зріс. І тому, коли німецький канцлер Шольц чи інші європейські політики розказують, що не треба ображати росіян, бо це, мовляв, у війні винен Путін, а не росіяни, то це неправда. Якби російське суспільство не підтримало Путіна ці злочини, війни б не було. Тому так само, як німці відповідальні за Гітлера, так само росіяни відповідальні за Гітлера сучасності, кремлівського Гітлера Путіна. І на лаві підсудних після акту капітуляції Росії має сидіти і Путін, і вся його кліка, і олігархи, які мільярди фінансували на війну проти України, і обов'язково російські пропагандисти, які зазумбували, фактично отруїли брехнею і ненавистю російське суспільство. До речі, хочу нагадати, на лаві підсудних Нюрнберзького трибуналу сидів один так званий журналіст Юліус Штрайхер, який очолював газету «Штурмовик», і весь час закликали до вбивств,
до вбивств і до вбивств. От так само на лаві підсудних майбутнього трибуналу в Маріуполі, в Харкові чи в Чернігові мають разом із Путіним сидіти Соловйови, Скабєєві і всі інші. І тому, коли сьогодні вони розказують, що вони звільняються проти війни, вони несуть повну відповідальність за війну, розв'язану проти України. Не було б цієї агітації брехливої, людиноненависницької, не було б зомбування, не було б ні війни, ні Путіна. Тому війна має закінчитися капітуляцією Росії, позбавленням Росії ядерної зброї і денацифікації російського суспільства. Що ж, було б непогано, а ви знаєте, от тільки одне уточнення до вас, так, от, наприклад, Чубайс тільки якусь дуже-дуже цінну інформацію розкаже, не знаю, про місце знаходження того бункеру Путіна там, або, не знаю, якщо хтось вб'є Путіна, потрібно пробачити таку людину за те, що вона була десь поруч разом, але от такі, якщо будуть вибачення. Російську армію доб'ють українські збройні сили разом із союзниками. Путін не переможе Україну, тому що немає, не народився ніхто в світі, хто може здолати українців і нашу країну. А якщо ще зважити на те, взяти до уваги, що з нами весь світ, питання поразки Путіна вирішене. Росія програє. Після поразки у війні Росія розпадеться. Ця тюрма народів, створена на кістках, на крові мільйонів людей різних націй, буде звільнена. Нації, які сьогодні перебувають у цій тюрмі, будуть звільнені. Території будуть повернуті не тільки українські території, включно з Кримом, Донбасом, Донецьком, Луганськом. Молдова отримає своє Придністров'я, Грузія отримає Абхазію, Осетію. Інші країни, які втратили свої території через російську агресію. І ключове завдання, історична місія українців при підтримці разом із союзниками – це знищення імперії зла. Для того, щоб з Росії більше ніколи не виходили загрози для жодної нації, щоб не було загроз використання ядерної зброї. Знищення цієї імперії зла дасть майбутнє не тільки українцям жити спокійно на сотні тисяч років вперед, а всьому світу. Тому, коли сьогодні нам розказують про мирні переговори, сьогодні чергові фейки вкидають, там про щось домовились чи не домовилися, я не вірю ні в які домовленості, тому що мета Росії – знищення українців, мета Росії – знищення нашої держави. Тому домовленість може бути одна, коли Збройні Сили України перемелять на металолом російську армію після цього акт капітуляції Росії. Оце єдина домовленість, яка може бути. Або переможе Україна, або програє Росія. Іншого варіанту бути не може. Почула вас, пане Олеже. Я впевнений нашій перемозі. Я думаю, що так і буде. Ну, не знаю коли, але сподіваюся, що скоро. Друзі, Олег Ляшко з нами був, голова Радикальної партії. Так, друзі, йдемо.